Підсумовуємо інформаційний робочий тиждень в ефірі програми «Очі». Вітаю! Україна готує евакуацію водіїв із заблокованих пунктів пропуску на польському кордоні. Це інформація від Міністерства інфраструктури. Black Hawk для ГУР. Чехи та словаки за тиждень зібрали 400 тисяч євро на гелікоптер для розвідників. Міністерствам та Генштабу доручено підготувати рішення щодо мобілізації та ротації. Володимир Зеленський провів засідання ставки Верховного головокомандувача. Про новини п'ятниці далі. Щоденний терор росіян у Херсоні продовжується. Сьогодні московити прямим влучанням знищили дитячу бібліотеку у місті. Градами обстріляли, загорілася газова труба з пульту охорони. Зателефонували, сказали приїхати і викликати поліцію. Постраждали? Людей ні. Колектив не постраждав. Але наші титани дають прочухана окупантам. Бійці 110-ї бригади завдяки дронам, на які ви так часто донатите, продовжують бити по московитах на Авдіївському напрямку. Новий трофей тепер у руках бійців 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Це БМП-1АМ. Під час штурму московити втекли і залишили техніку. Тепер вона битиме вже по них. Однак пам'ятаємо за кожним метром нашої землі життя і титанічні зусилля. Це кадри з камери GoPro, кулеметника. Противник вів вогонь і одна з куль поцілила прямо у груди бійцю. СБУ затримала зрадника, який під час захоплення Херсонщини допомагав окупантам, грабував разом з ними помешкання місцевих та здавав їх, аби отримати високу посаду. Одним із перших, кого здав зрадник, був його батько, що мав проукраїнську позицію та виступав проти збройної агресії РФ. Батька патріота відвезли до місцевої російської катівні. Там до нього застосовували численні тортури, якими намагалися схилити до співпраці з рашистами. При цьому депутата-зрадника призначили до окупаційної адміністрації, створеної на території громади під керівництвом гауляйтера Сальдо. Наші сміливці у нашій пам'яті. У Ніжині на Чернігівщині встановили пам'ятник Герою України Олександру Мацієвському. Нагадаємо, на початку березня 2023 року з'явилось відео, на якому окупанти розстрілюють українського воїна після слів «Слава Україні!». Це був Олександр. Відновлюємо те, що знищили московити. У старому Салтові, Харківщина, українці відновлюють розбомблені будинки села, місцеву амбулаторію, ЦНАП. Ця громада для нас є стратегічно важливою, тому що із міста Вовчанська, коли проходить евакуація, люди частково виїжджають в Старий Салтів. І тут, звичайно, що ми маємо налагодити і там освіту, і, звичайно, надання медичних послуг, ну і, звичайно, ЦНАП. Тому що кожне життя на вагу золота. Сапери Херсонщини отримали машину механізованого розмінування. Цей транспорт пришвидшить очищення території та зменшить ризики для життя представників інженерних військ. Затягуємо паски. Бюджет Львівської області 2024 буде чи не удвічі меншим, ніж минулоріч. Що на що спрямують кошти? Якщо минулого року бюджет Львівщини складав 10 мільярдів 100 мільйонів гривень, то цьогоріч він становитиме лише 6 мільярдів 168 мільйонів. Це пов'язано, перш за все, з тим, що ПДФО від військових частин тепер буде йти в державний бюджет, і ці кошти будуть спрямовані на військових. Так само звідси будуть забрані всі державні субвенції, дотації, які були в минулих роках. Наприклад, це державний дорожній фонд, якого тепер немає, це тільки мінус мільярд звідси. Також буде зменшена державна субвенція на освіту, інші державні субвенції. Понад 70% обласного бюджету, а це 4,5 мільярдів гривень, спрямують на захищені видатки, енергоносії та зарплатню працівникам комунальних закладів. На обласні програми наступного року обіцяють виділити 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Це 776 мільйонів, це переважно підтримка медикаментами, які не покриваються, то, що я казав, Національною службою здоров'я України. Це виплати, які йдуть на соціальний захист населення, це виплати захисникам АТО, підтримка сімей Небесної Сотні,
багатодітні сім'ї, все, що стосується соціальних виплат. Також 400 мільйонів гривень виділять для програми «Безпечна Львівщина», 200 мільйонів на реалізацію стратегічних об'єктів та 100 мільйонів на утримання доріг, здебільшого взимку. Значну частину коштів мають спрямувати і для лікування і реабілітації військових та їхніх сімей. Також, аби зекономити кошти, у Львівській обласній військовій адміністрації пообіцяли витрачати гроші лише на першочергові речі. Ми звідти позабирали все від нас можливе і неможливе, щоб зменшити ці речі. І тут абсолютно немає ні жодних святкувань, преміювань, квітів, подарунків і так далі. Відкрити кав'ярню і вранці бадьорити гостей запашним і гарячим напоєм. Об'єднатися із побратимами у будівельній справі чи заснувати власну клініку. Усе це бізнес-ідеї ветеранів, які стали можливими на Львівщині. І частину коштів на власну справу бійці отримали з обласного бюджету. Описали ідею, подались на конкурс і виграли його. Герой нашого матеріалу Олег Кашляк зміг втілити давню мрію. Він ветеринар за освітою і 20 років присвятив цій справі у війську. Тепер лікує тварин у тилу у власній ветеринарній клініці. Олег Кашляк – військовий ветеринар з чималим стажем. Служив у прикордонних та внутрішніх військах. Лікував тварин у Нацгвардії. Був серед миротворців у Косово, в кінологічному підрозділі. Любов до звірів у нього змалечку. Як я десь провинився, то я стікав до собаки в будку. Він мене захищав. А там я і здружився з тваринами. Якщо серйозно, в принципі, в мене мама була в медицині все життя. От, я такий був наближений до медицини. 25 років у мене військового стажу. Більшість з них – ветеринарні служби. Свого часу Олег навіть очолив службу ветмедицини, але 2013-го фах довелося кардинально змінити. Чоловік забезпечував пальним західне угруповання військ, виїжджав у найвіддаленіші точки фронту тоді ще антитерористичної операції. Олег каже, ще у війську думав про власну справу. А коли через стан здоров'я пішов на пенсію, син саме закінчував ветеринарний. Це й підштовхнуло до рішення про сімейний бізнес. У нас були якісь невеликі накопичення. Можливо, ми купимо якусь квартиру для сина. Тут, якби, ну, якби в мене таке прозріння, я кажу до дружини, чуєш, а для чого ми будемо купляти рибу? Давай купимо удочку. Можна було, якби, дати кусочок житла синові, а можна було дати, скажімо, справу на все життя, якби, і собі. Так, 2 роки тому і з'явилась ветклініка з символічною і, можна сказати, сімейною назвою Мерліон. Це міфічна істота, символ Сінгапуру, гриба-лев, а це знаки зодіаку сина і батька. Голова лева, хвіст риби, от такий доктор в білому халаті. 2021-го, коли відкрили клініку, тут була одна оглядова, стіл і декілька тумбочок. Зараз 10 працівників, просторі приміщення, де тваринкам можуть робити щеплення й УЗД. Є рентген-кабінет. Це у нас рентген-апарат. Ми його спеціально доставили нам з Італії. Тут є 129 програм, тут є або скелет, або внутрішні органи. Крокодила було, приносили на рентген. Крокодил, до речі, з домівки врятованих тварин. У клініці допомагають зоозахисникам і волонтерам. Є також операційна і навіть котячо-собачий стаціонар. Ту всю частину я робив повністю своїми руками. Перегородки, плитку і так далі. Світло, тут у нас є і тепла підлога. Аби і його справа мала міцний ґрунт, Олег постійно розвивається, бере участь у різних грантових програмах. Завдяки Українському ветеранському фонду придбав діагностичне обладнання. Також іще на старті роботи отримав кошти від Львівської обласної адміністрації у межах програми підтримки «Стартап-проєктів ветеранів». Бо надії й досі, і Олег знову подався на конкурс. Це в колишньому ті ж самі підприємці, промисловці. Це люди, які мають фах, знання, і які мають непересічний ентузіазм сьогодні повертатися в економічне життя регіону, тому таких людей вкрай як необхідно підтримувати. Цього року було відібрано 13 проєктів учасників АТОС та ветеранів війни, і такі доволі скромні суми у розмірі 50 тисяч гривень. А це загалом майже 700 тисяч гривень. 2024 року на підтримку підприємницьких ідей ветеранів планують закласти до 10 мільйонів гривень з обласного бюджету, а також синхронізувати програму з такими ж на рівні держави. Ніна Сукач, Павло Замрій, програма «Очі». 90 років тому відбулася одна із найстрашніших подій в історії України – Голодомор.
1932-1933. Перший у світі голодний геноцид такого масштабу. Львів та решта Заходу України не потерпали від злочину совєтів, бо були у складі Польщі. Решта ж України через вказівку радянської влади вимирали цілими родинами та селами. Проте, для чого ж це було червоним окупантам та як галицькі українці допомагали братам із Надніпрянщини, дивіться у сюжеті нашої Вікторії Кордубан. Зараз ми майже не читаємо газет. Рідко, коли побачиш когось із паперовим вісником у руках. Але так було не завжди. На початку 30-х галицькі українці дізнавалися новини із газети «Діло». Саме її кореспонденти розповіли мешканцям Львова, тоді підконтрольного Польщі, про Голодомор. Штучний геноцид українців, створений за авторства радянської влади. Голодомор охопив південні, центральні і східні області нашої держави. Від безжального рішення Сталіна померли 3,5 мільйони людей. А 2 мільйони малюків не народилися. Я працюю у Львові, але родом з Полтавщини. Землі цієї області вважаються одними із найродючіших у світі. І лише уявіть, совіти змусили мешканців цього регіону масово помирати голодною смертю. Ось як про ті часи згадують мої рідні – бабуся Любов та дідусь Іван. На цих літніх кадрах моя бабуся демонструє свій город, майже повністю засаджений овочами та зеленню. На початку 30-х картина була зовсім інша. Її тітка Ольга змушена була працювати у людей за 50 кілометрів від дому, аби прогодувати себе та сестру. Не було нічого вдіти, голодна, пухла. Добралась вона до тих людей, вони її прихистили. І так от вони і вижили. Ті люди їй давали все, і вона передавала мамі. Рідний брат бабусі, дідусь Іван, теж знає про Голодомор із оповідей рідних. Каже, що за червоної влади говорити чи навіть згадувати про злочин було заборонено. Люди пачками по дорозі лежали, худоба гинула, люди гинули. Де вони то їх звозили до кучі, хоронили всіх в одній могилі. Ото там то братські могили казали, ходили по хатах, шукали витруся, де кусок хліба лежить, де кусок там чи пшениці, трохи все забирали його. Радянська пропаганда брехала про головну причину голоду – неврожай. Це не так. Голодомор був спланованим методом совєтів винищити активне українське населення, яке протистояло колективізації. Як розповів історик Іван Сварник, українці Галичини майже одразу дізналися про жахіття, що коїлися в Надніпрянській Україні, та вирішили допомагати своїм братам. Це були збори, спеціально збори грошових пожертв, збори продовольства на користь голодуючої України. У Львові були створені спеціальні допомогові комітети. Активно включився до цього процесу митрополит Андрій Шептицький і греко-католицька церква. Всі парохи у своїх парафіях оголошували збірки на допомогу. На жаль, такі спроби не мали успіху. Радянська влада закрила кордон і повідомила, ніякого голоду у них немає та допомоги з хлібом не потрібно. Попри це, охочі знаходили спосіб передати продовольство. Наші галичани діяли шляхом контрабанди, тобто представники з Надніпрянщини перебиралися через кордон, їм доставляли в певні пункти, про які вони були, існували домовленості, харчові припаси. Ну, грошова допомога надходила, бо гроші не могли забороняти. Ще одним методом розказати про Голодомор стало вбивство червоного спецслужбіста Майлова. Воно відбулося 1933-го у будівлі колишнього радянського консульства, що у Львові. Вбивцею виявився Микола Лемик. Молодий хлопець, студент Львівської політехніки, 19-річний, красивий, білявий, з голубими очима, міцної статури. Для чого йому це було? Микола був членом ОУН. Перед таким сміливим вчинком він сходив до церкви і потім виконав задумане. Юнак мав два завдання – вбити і не дати вбити себе, аби згодом постати на відкритому суді. В залі не було де сісти, бо в Радянському Союзі так не можна було. Там всі суди закриті були, а в Польщі це все-таки Європа. Так? Були представники ТАСС, були представники інших інформаційних агентств, для них спеціально доставляли навіть крісла у залі. І, власне, на цьому суді Микола Лемик мав сказати, для чого він вбив цю людину. Бо він мав назвати організатора Голодомору – Радянський Союз. І це прозвучало. Хоча тоді вчинок Миколи Лемика не отримав бажаного ефекту, він зазнав визнання тепер. До того ж,
І з кожним роком усе більше країн визнають Голодомор геноцидом українського народу. Від початку повномасштабної війни 20 держав задекларували це. 2022 року Чехія, Бразилія, Ірландія, Молдова, Румунія, Німеччина, Європейський Союз. 2023 року Болгарія, Бельгія, Словенія, Велика Британія, Ісландія, Франція, Люксембург, Хорватія, Словаччина, Нідерланди, Італія, Парламентська асамблея Ради Європи та УЕЛС. Також до цього переліку доєднуються й окремі штати США. 2023 року Голодомор визнали Вашингтон, Меріленд, Аризона, Вайомінг, Айова. Загалом 33 штати уже визнали Голодомор геноцидом українського народу. Голодомор був штучно створений 90 років тому, а росіяни досі намагаються стерти згадку про свій злочин. Цьогоріч окупанти у Новій Каховці знесли пам'ятник Голодомору, та стерти пам'ять їм не вдасться. Не зумів Сталін, а тим більше не зможе Путін. Вікторія Кордубан, Вадим Кальченко, програма «Очі». До слова, щороку в четверту суботу листопада вшановуємо пам'ять жертв Голодоморів. Тому 25 листопада о 16:00 закликаємо долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання та запаліть свічечку у своєму вікні. Вистрибнув із 7-го поверху, аби врятуватися від пожежі. За інформацією рятувальників, 24 листопада у Дублянах в одній із квартир багатоповерхівки спалахнув вогонь. Причини займання наразі встановлюють. За життя потерпілого боролись медики. Жахливі кадри пожежі в багатоповерхівці на вулиці Шевченка в Дублянах зняли очевидці. Як бачимо, язик полум'я охопив квартиру на 7-му поверсі будівлі. З цієї ж висоти, рятуючись, вистрибнув чоловік. У важкому стані його шпиталізували у лікарню Святого Пантелеймона, що у Львові. На момент перебування в стаціонарі пацієнта діагностовано закриту черепно-мозкову травму із насильним внутрішньомозковим крововиловом, а також розрив легені із внутрішньолегеневою кровотечею. На превеликий жаль, пацієнта не вдалося зберегти життя, адже внаслідок значної крововтрати його серце зупинилося протягом 30 хвилин реанімаційних заходів. Споживати здорову і, головне, теплу їжу, часто пити воду і багато рухатися. Якщо виконувати ці правила, то можна менше хворіти і, відповідно, довше жити. Яких ще принципів варто дотримуватися, аби життя було максимально безболісним, обговорювали учасники уже 4-го і традиційного медконгресу, який відбувся у Львові. Ти те, що їси. Здоровий спосіб харчування – основа здоров'я, кажуть медики. Їсти потрібно не багато, але часто, що 3-4 години. Їжа не має бути холодною. Варто споживати багато клітковини і, навпаки, мало або відмовитися взагалі від соленого, смаженого та копченого. Щодня потрібно активно рухатися не менше 30 хвилин. Також варто вакцинуватися, що полегшує перебіг інфекційних хворіб. Особливу увагу потрібно звернути на проблему йододефіциту, який притаманний мешканцям на заході України. Важливо зробити так, щоб інші люди не хворіли на хвороби, пов'язані з нестачею йоду в навколишньому середовищі. Їм спеціально або дають препарати йода, або вони використовують йодовану сіль. Або, наприклад, як на Львівщині, ми просимо власників, керівників підприємств, установ, організацій маркувати продукти, які містять йод, щоб людина відразу прийшла і могла їх для себе вибрати. Здоровими мають бути не лише цивільні, а й люди у військовій формі. Їхній настрій та здоровий дух прямо пропорційний до того, як швидко вони вимитуть російську нечисть з української землі. Навіть воююча країна, так можна сказати, що все на фронт. Так, а на фронті мають бути здорові солдати, медики, які їх рятують, мають бути здорові, діти в них вдома і жінки мають бути здорові, і всі мають мати багато сил. Тому здоров'я – це коли ти в доброму гуморі, в доброму фізичному стані і маєш, якби, ціль в житті, бачення, що все буде окей. Останній матч року. Карпати завершили першу частину сезону в першій лізі грою із тернопільською Нивою. Саме тернопільський клуб – один із тих, хто зумів відібрати очки в Карпат у цьому сезоні. Нагадаємо, поєдинку першого кола Нива втримала домашню нічию із львів'янами. Про підсумки перших 18 турів для зелено-білих і сьогоднішню гру з Нивою розкаже Алла Васьковська.
Холодно, проте сонячно. На останньому матчі Карпат цього року перший символічний удар в грі робить військовослужбовець 125-ї бригади тероборони ЗСУ Віталій Шумелда. І лише тоді команди починають. Карпати довго запрягали, а з місця зрушили. Лише на 41-й хвилині. Тоді бив Ян Костенко, але свої ворота врятував Максим Миханів. Далі в компенсований арбітром час мали шанс забити Ігор Невес та Владислав Бабогло. Але на перерву команди пішли з нулями на табло. Перший тайм був, так м'яко скажемо, невиразний. Прийшлось трошки посваритися з хлопцями, донести до них, що так грати не можна. Зайшов в роздівалку, сказав, що треба додати, вийти, максимальна концентрація. У другому таймі господарі поля продовжили розпочати наприкінці першого. Атакували. І на 65-й хвилині зіграла заміна. Єгор Картушов, який вийшов після перерви, відкрив рахунок. Карпати продовжували гру першим номером. Ниві часто вдавалось читати передачі суперників. Та вже на 78-й хвилині їм знову довелось діставати м'яч з воріт, відзначився Ігор Невес. Кінцівка матчу видалась невдалою для Ниви. З 84-ї хвилини тернопільський клуб грав в меншості. Червону отримав Василь Танчак. Фінальну крапку в матчі поставив капітан зелено-білих Амбросій Чачуа. Забив третій гол. Мабуть, так хотів забити дуже, і вдалося, це заслуга всієї команди. Працюємо, в нас буде зараз час відпочити і тривала пауза, тому я думаю, що ми досконалимо ще більше на шоу. 3-0 – це вже п'ята перемога Карпат з таким рахунком за 18 турів першої ліги. Загалом перед зимовою перервою зелено-білі мають 14 перемог, 3 нічиї і 1 поразку. Мирон Маркевич виділяє один матч, який був найбільш вдалим на його думку. Як цілісна гра, то за гробізнесом тут у Львові така, від початку до кінця. Був, допустимо, дуже хороший тайм з епіцентром, провал в другому таймі. От ми ніяк не можемо добитися від них, щоб от на протязі 90 хвилин от вийшли, почали добре і закінчили добре. Щодо слів футбольного коментатора Віктора Вацка про те, що УЄФА визнало теперішні Карпати правонаступником попередніх Карпат і ніби це загрожує амбіціям львівського клубу на вихід в прем'єр-лігу, то головний тренер команди чутки спростовує. Більше шуму, ніж того всього. Я думаю, що президент наш все розрулить ту ситуацію. Я, чесно кажучи, серйозних проблем не бачу. В міжсезонні Карпати планують підсилитись. Одне з головних завдань – знайти нападника. За підсумком першого етапу Карпати виграли групу А і війдуть в чемпіонську групу, де поборяться за вихід в прем'єр-лігу. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі». Після зимової перерви навесні Карпати зіграють 10 матчів з першою п'ятіркою групи Б першої ліги. Гарантовано у прем'єр-лігу зможуть підвищитись дві найкращі команди. Це всі новини на сьогодні. Попереду вихідні. Нехай вони минуть спокійно. До зустрічі!